У Дніпрі під будівлею ОДА півтисячі людей мітингували. Місто приєдналося до всеукраїнської акції «Ні капітуляції». Учасники висунули свої вимоги до президента України. Зупинити будь-які розмови і дії щодо відведення військ з української території – головна вимога людей. Також зажадали не відновлювати торгівельні відносини з Донбасом і Кримом. Дніпряни закликали владу не проводити ніяких дій стосовно Донбасу без урахування звільнення Криму. Організатори заходу сказали, дають президенту місяць, аби прийняти для себе принципове рішення. Він збирається в Ростов або збирається далі виконувати обов'язки гаранта Конституції. Я тут сьогодні прийшов, тому що проти розведення, тому що я вважаю, що це відступ. По-друге, я вважаю, що я був саме на тих позиціях в Золотому якраз і в 14-15 роках. І я знаю тих особисто деяких людей, які навіть нещодавно виходили на вулиці Золотого і казали, що будуть лягати під танки. Я їх особисто знаю, і тому я вважаю, що я разом повинен бути солідарен разом з ними. І ні кроку назад. Відмінність сьогоднішньої акції від двох попередніх, те, що сьогодні ми виставляємо абсолютно чіткий і ясний ультиматум пану Зеленському від Дніпра, від нашої патріотичної громадськості, яка тут зібралася на День захисника України. Перше, зупинити будь-які розмови і дії про відведення військ з української території. Друге, зупинити будь-які розмови і дії, пов'язані з відновленням сполучення з Донбасом, Кримом, відновлення торгівлі на крові. Ну і третє, не проводити жодних дій по Донбасу без урахування звільнення Криму.